Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні ми спілкуємось з Іриною Новицькою, приватним нотаріусом Кропивницького міського нотаріального округу. Пані Ірино, вітаю вас. Вітаю. Нотаріальна сфера, як і всі сфери нашого життя, переживає зараз трансформацію, зміни постійні. Скажіть, будь ласка, як за час війни змінилась робота нотаріусів? Ну, 24 лютого змінило життя кожного українця, не стало виключенням і нотаріат. Буквально в перші години війни нам відключили всі реєстри, якими нотаріуси користувалися при посвідченні нотаріальних дій. І перші дні ми не могли працювати зовсім, тому що будь-яка нотаріальна дія пов'язана так чи інакше з перевіркою в електронних реєстрах або з реєстрацією. Але уже 28 лютого у нас була постанова про деякі питання нотаріату, роботи нотаріату під час воєнного стану, яка відредактувала нашу роботу. Ми змогли уже в перші дні березня робити нотаріально, посвідчувати заяви про згоду на виїзд дітей за кордон, які дають батьки, без використання нотаріального бланку, і це дало можливість посвідчувати такі документи. Також ми змогли посвідчувати без використання нотаріального бланку довіреності та заповіти. А також нам була надана можливість заводити спадкові справи з реєстрацією в спадковому реєстрі, коли буде ввімкнено спадковий реєстр. Тому частково робота нотаріату вже в перші числа березня була поновлена, а на сьогоднішній день ми працюємо майже на повну потугу з деякими обмеженнями. Ця постанова від 28 лютого, вона так і діє, але вона має нову редакцію, яка була прийнята в кінці квітня, і вона вносить деякі обмеження під час воєнного стану і місяць після його скасування або завершення. Які тепер доступні послуги, зокрема для жителів Кіровоградщини? Тому що, наскільки я знаю, то реєстри територіально не усюди зараз працюють, тобто в кожній області, напевно, є якісь свої особливості роботи, що ми зараз можемо робити тут? Ми можемо робити майже все. У нас реєстри включені практично всі. Останній, який нам наданий був доступ до реєстру Державний земельний кадастр, це був останній реєстр, без якого ми не могли працювати. Зараз уже нотаріат в Кіровоградській області працює на повну потужність. Ми можемо посвідчувати договори купівлі-продажу, дарування, заповіти, заводити спадкові справи, засвідчувати справжність підпису на заявах, але є певні обмеження, які визначені саме питаннями безпеки. Наприклад, не можна зараз посвідчувати договори на підставі від довірителя, тобто на підставі довіреності. Особа повинна бути особисто. Це пов'язано з тим, що коли нотаріус посвідчує договір по довіреності, ми повинні перевірити через реєстр ЗАГСа, чи жива особа, чи ні. Ну, а зараз на окупованих територіях, чи там, де ведуться активні бойові дії, можливо, людина загинула, а не має можливості внести цю інформацію в реєстр ЗАГСа. Тому таке обмеження, воно, на мій погляд, виправдане. Це те, з чим ми стикаємось найчастіше. Ще у нас є таке обмеження, ми не можемо видавати свідоцтво про право на спадщину по тим справам, де півроку сплинуло з початку воєнного стану. Тому що термін для подачі заяви про прийняття спадщини, він зупинений на час воєнного стану. І вважається, що ці півроку, які були в мирний час, вони ще тягнуться. Тому на це є також певні обмеження. А в такому випадку, я так розумію, що громадяни мають просто чекати завершення воєнного стану, і вже після нього вони зможуть, так? В цьому випадку, так, вони повинні чекати, але я хочу зазначити, що ця постанова, вона весь час трансформується під ситуацію, тому що ми вперше стикнулися з такою ситуацією, і, звичайно, наше суспільство не було готове, і нотаріат не був готовий, але ми трансформуємось, і законодавство підлаштовується вже під обставини. Послуги операції з нерухомістю зараз на Кіровоградщині якісь здійснюються?
Доступ нотаріусу до реєстру нерухомості відновлений був в травні. Процедура зараз складалась таким чином. Нотаріуси повинні були пройти, певну перевірку Міністерством юстиції і були включені до переліку нотаріусів, які мають право вчиняти правочини щодо цінного майна. Після того, як нотаріуси Кіровоградщини всі пройшли цю перевірку, всі включені, тому можна звертатися до будь-якого нотаріуса, який працює. Ми не могли деякий час працювати із будинками, із офісами, тому що вони були прив'язані до землі. Поки не був підключений реєстр Державного земельного кадастру, то у нас були проблеми. А так зараз, як вже ДЗК включений, то так, уже ринок нерухомості потихеньку починає працювати. Але ще є один момент, який впливає на це питання. У нас зараз неможливо змінити місце реєстрації особи. І там, де прописані неповнолітні діти, потрібно дозвіл органу опіки на укладення такого договору. Бо діти можуть бути або власниками, або можуть мати право користування. Тобто, якщо вони зареєстровані і не власники, все одно потрібна згода опікунської ради. І якщо покупець стикається з такою проблемою, фактично всі відмовляються, тому що бояться набувати житло, де є право власності або право користування неповнолітніх дітей. Тому чекаємо також змін в цьому напрямку. На Кіровоградщині зараз проживає чимало переселенців, це там десятки тисяч людей. Які послуги вони можуть тут отримувати нотаріальні, і як їм бути, якщо їм необхідна якась послуга, наприклад, документів якихось вони фізично не мають, тому що вони або знищені, або залишились там, звідки вони приїхали? Чи це взагалі можливо? Дивлячись, яка послуга їм потрібна. Продати майно зараз можна тільки за місцем знаходження майна. Тобто ми можемо оформляти нерухомість тільки, якщо я кіровоградський нотаріус, Кропивницького міського нотаріального округу, то я можу оформляти тільки в місті Кропивницькому. В Малій Висті мають можливість оформляти тільки по Маловисковському районі. Тобто у нас зараз таке обмеження по територіальності. Тому, скажімо так, продати квартиру в Херсоні, навіть якщо особа буде тут зареєстрована і проживати, як це було до війни, неможливо. Але все інше ми можемо надати таку допомогу. Тобто ми можемо посвідчувати заповіти від переселенців, робити довіреності, заяви, заводити, і навіть заводити спадкові справи. До війни було таке у нас правило, що місцем відкриття спадщини було останнє місце реєстрації померлого. На сьогоднішній день спадкову справу може завести будь-який нотаріус в Україні, до якого звернеться такий спадкоємець. Чи є, можливо, пов'язані з російською агресією якісь зміни стосовно осіб, які проживають в Україні, але не є громадянами України? Так, у нас є певні обмеження. Якщо до нотаріуса звертається громадянин Російської Федерації, то ми можемо тільки засвідчити справжність підпису на заяві про вихід із російського громадянства. У вчиненні будь-якої іншої нотаріальної дії ми відмовляємо. Виключення тільки ті громадяни, які проживають на території України в законний спосіб. До них відносяться громадяни Російської Федерації, які мають посвідку на проживання, які мають статус біженця, або якщо вони уклали контракти з Збройними силами України. Також є обмеження по юридичним особам, які створені за законодавством Російської Федерації, або кінцевими бенефіціарними власниками, в яких учасниками, засновниками, які мають більше, ніж 10%, також є громадяни Російської Федерації. По нотаріальним діям, які вже були, це стосується спадкових справ. Якщо була заведена спадкова справа, вона зараз зупинена, ми також не видаємо їм свідоцтво про право на спадщину до врегулювання наших відносин. Пані Ірино, я бачу, що дуже багато змін, і вони постійно відбуваються. Наскільки там ваші клієнти, громадяни України, які користуються нотаріальними послугами, можуть бути впевнені в тому, що ось те, що вони зараз якісь дії здійснюють, що вони там
завірені, і вони вже там не зміняться, якщо у нас знову з'являться якісь нові новації, зміни до указів? Ні, такого я не можу гарантувати, тому що зміни у нас буквально щодня. І на початку війни ми посвідчували, наприклад, довіреності на розпорядження майном. І ми ще самі не знали, що буде така заборона. І громадяни, які звернулися за довіреністю на розпорядження майном, не можуть поки що скористатися цим своїм правом. Тому потрібно слідкувати за актуальністю інформації. І моя найкраща порада в будь-якому випадку, якщо у вас виникає якась необхідність в отриманні такої консультації, зверніться до будь-якого нотаріуса, який знаходиться біля вас найближче, і отримайте фахову консультацію. Ми намагаємося зараз консультувати безкоштовно, надаємо допомогу, іноді навіть працюємо психологами, тому що коли звертаються внутрішньо переміщені особи, які втратили майно, втратили близьких, то, звичайно, їм болить, вони хочуть висловити своє горе, то іноді ми просто мовчимо, слухаємо, там підтримуємо, ну і, звичайно, коригуємо їх поведінку в юридичному сенсі. Я вам дякую. Тим паче, це гарна новина, і ще до вас можуть звертатись громадяни, тим паче, що всі нотаріуси Кропивницької, Кіровоградщини, вони перевірені, вони можуть і здійснюють свою діяльність абсолютно законно. Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами про те, як живе місто і область у часи війни. Залишайтесь з нами.